Вітаю, це програма «Відверта розмова», а гостем нашої студії сьогодні є Тетяна Єщенко, експерт медіакомунікації. Вітаю вас, Тетяно. Вітаю вас. Дуже рада запрошенню в студію. Дякую. Тетяна, розкажіть нам, будь ласка, яке місце сьогодні інтернет займає в житті людей? Дуже добре і актуально, що саме в цьому форматі розмови про головне ми зараз говоримо про інтернет, про інформацію, про те, який вплив вона справляє на життя кожної людини. Дійсно, нам пощастило, ми живемо в інформаційному столітті, і, напевно, кожна от людина нашого віку, вона вже практично не уявляє свого життя без інтернету. Ну, не дарма тут поруч зі мною присутній мій друг, от він, звичайно, більш такий архаїчний порівняння з багатьма іншими гаджетами та пристроями, які зараз виходять. Але я кожен свій день починаю не з прослуховування радіо, не з перегляду телепередач, а з того, що займаюся серфінгом по сайтах і дивлюся, що в світі за цей час сталося, що відбулося, які, власне кажучи, і тенденції, і прогнози, починаючи з прогнозу курсу валюти, закінчуючи прогнозом погоди. Тобто, фактично, людина завдяки інтернету отримала можливість, не виходячи з власної квартири, дізнаватися про те, що коїться навколо неї і коїться в світі. Тому, безумовно, інтернет відіграє дуже велику роль. Але раніше цю роль добре виконували газети зранку. Так. Чашечкою кави. Так, в цьому такий був певний ритуал – взяти ранкову газету, погортати. І я ще дитиною пам'ятаю, коли от ми вибігали з іншими дітьми, вставали в чергу до кіоску, це якраз були бурхливі 80-ті, перебудова. І багатьом, до речі, не щастило дістати той чи інший примірник газети, тому що їх швидко розкуповували. Знаємо, такі шановні видання тоді були і «Літературна газета», «Совєтська Росія», «Комсомольська правда», вона, до речі, досі продовжує існувати, хоча суттєво змінила свій формат за цей час. Ну, дійсно, газети грали дуже таку визначну роль у формуванні суспільної думки. А зараз? Зараз їхня роль, як би нам не хотілося б говорити про зворотні, все-таки зменшується. Безумовно, можна говорити таким чином, що у кожного продукту є свій споживач. Наприклад, дослідники виокремлюють три типи аудиторії споживачів інформаційного продукту. Перше – це ті люди, які вже користуються інтернетом. Другий тип – це ті люди, які ще не використовують інтернет. І третій тип – це ті люди, які ніколи не будуть користуватися інтернетом. Тут... Є й такі? Так. Ну, якщо дивитися на цифри про проникнення інтернету, у нас, до речі, у обласної телерадіокомпанії дуже велика аудиторія, транслюємося на всю область. Можна говорити так, що практично всі такі крупні вузлові центри Черкащини охоплені інтернетом. Звичайно, якщо говорити про більш віддалені населені пункти, там села, хутори, там ситуація, звісно, гірша. Але якщо говорити не про технічний бік справи, а про ментальність споживачів інформаційного продукту, то, звичайно, дуже багато наших глядачів старшого віку, вони, можливо, щось чули про інтернет, але його в побуті не використовують, тому що в них виробилася інша ментальна модель споживання інформації. Тобто, як ми з вами говоримо, погортати газету, подивитися телевізора, тому що нове зазвичай це щось таке страшне, невідоме, і часто люди просто не користуються новим через те, що бояться, а не тому, що це недоступно, дорого, от, чи є якісь перешкоди у його освоєнні. Але це все до літніх людей, тому що, напевно, таких стає все менше і менше з кожним роком. Ну, на жаль, дійсно, літніх людей стає все менше і менше. От якщо говорити про молодих людей, про сучасне комунікування, то можна просто наводити багато прикладів, коли діти вже починаючи навіть з 3-4-річного віку активно спілкуються в соціальних мережах. Ну, звичайно, велике значення має, що їх до цього привчають свої батьки. Привчають часто не прямо, а просто дитина бачить, що батько чи мати там щось шукає в інтернеті, чи працює в інтернеті. І, звичайно, є така цікавість. От, і, відповідно, можна просто багато таких прикладів навести, коли наші діти, вони більш здібні у опановуванні технічних приладів, ніж ми самі. А це позитивна тенденція чи ні, що діти з раннього віку вже опановують технічні такі пристрої? Ну, я б не зводила все до категорії позитивно та негативно. Це дійсно просто це та реальність, яка є. Ми маємо просто з цим рахуватися. Звичайно, якщо говорити про вплив тих чи інших пристроїв на здоров'я людини, на жаль, не всі вони є безпечними. Тобто, стосовно здоров'я, вплив може бути і негативним. Але зараз уже більш сучасні технічні такі можливості, вони
є більш досконалими в плані електромагнітного випромінювання і в плані дії на очі. Тобто, звичайно, техніка її роблять більш безпечною для людини. А в плані корисності інформації, тому що контролю не існує, в інтернеті безліч реклами і дуже непозитивної, так скажемо, інформації для дітей. Повністю з вами погоджуюсь. Дійсно, якраз основні такі загрози інформаційного століття – це безконтрольність розповсюдження інформації. Якими б поборниками свободи слова ми з вами не були, але свобода слова кожної людини закінчується на переліку тих сайтів, які переглядає в інтернеті її дитина. І тут, звичайно, починаєш розуміти, що не все треба дозволяти, треба мати такі певні обмеження, але обмеження повинні існувати насамперед у голові кожної людини. Тобто, знаємо такі приклади, коли інтернет-провайдери запроваджують спеціальні такі рубрикатори та обмеження, що не дозволяють в пошукових мережах знаходити, скажімо, сайти з порнографією, там з якоюсь такою продукцією недозволеного плану, де є сцени насильства тощо. Тобто, як існує у природі щит і меч, тобто зброя та протидія проти зброї, так і буде існувати інформація та будь-які засоби контролю за її розповсюдженням. Насамперед, хотілося б ще поговорити про такий суттєвий аспект інформаційного століття, як правильне споживання інформації. Ви ж погоджуєтеся з тим, що коли якогось продукту стає забагато, то часто його невірно споживають, тобто не на користь собі. Можливо. Тому можна говорити про те, що зараз дуже велике значення має побудова правильного контексту в споживанні інформації. Тобто, стикаючись з величезною кількістю повідомлень, людина нарідко почувається розгубленою, не може володіти, скажімо, тематикою дня. Там бачить багато там повідомлень, що стосуються, наприклад, або там погодних катаклізмів, або там насильства, або якихось різних повідомлень такого економічного характеру, які її пригнічують. Тому новітній вид цифрових засобів масової інформації – це швидше такі контекстні платформи. Тобто такі, можна так сказати, комунікаційні майданчики, які допомагають людині сформувати правильне бачення порядку денного. А як можна вирішити, яке бачення правильне? Дуже слушне запитання. Можна швидше говорити не так про правильне, як про адекватне бачення. Тому що ми, пам'ятаєте, в грудні минулого року стільки було в інтернеті різноманітної навали там, про кінець світу і такі інші повідомлення. І безумовно, якщо людина просто привчається до споживання таких фейкових, тобто несправжніх новин, просто її уява про навколишній світ стає спотвореною. І вона сама, відповідно, маючи неправильні уявлення, вона приймає неправильні рішення щодо свого життя. Можливо, комусь була потрібна така інформація, він щось переосмислив в цьому житті, тому ми не можемо сказати, позитивно це чи негативно. Так. От скажіть, будь ласка, взагалі можна залишатися сьогодні в цю цифрову епоху людиною, яка закрита, і чи установою, яка закрита для всесвітньої мережі? Дуже правильне питання поставили, бо дійсно можна ігнорувати інтернет, можна просто його заперечувати, але той факт, що є технічна можливість під'єднатися до світової павутини і отримати інформацію та бути почутим в будь-якому куточку світу, ігнорувати цього факту вже неможливо. Тому, звичайно, інтернет дуже велику роль відіграє в тому, що люди стають ближчими одне до одного, долаючи океани та континенти, можуть спілкуватися завдяки різним програмам, і ті ж чати, і той же Skype, та інші такі засоби. А в плані побудови інформаційної політики для установи чи політика, інтернет може мати, знаєте як, обоюдогострий меч, тобто може і стати її зброєю для досягнення ще більшого впливу, або може вбити. Головне – правильно користуватися. А як, наприклад, в минулорічних виборах правильно користувалися? Чи були якісь задіяні технології маніпулювання свідомістю людей завдяки інформаційним медіа? Так,
Так, ви праві, тому що щойно з'являється новий різновид інформування, то відразу виникає спокуса скористатися цим ресурсом в якості ресурсу для маніпуляції. Ну, це в загальному, а наприклад? Ну, наприклад, ви можете згадати, що ви ж користуєтесь інтернетом, так? Звичайно. Що дуже такою цікавою тенденцією саме от інформація в інтернеті стала поява так званих демотиваторів. Ну, тобто такі картинки, де той чи інший політик або державний діяч, він зображений або в смішному контексті, або там текст такий досить смішний. Ну, принаймні, це теж такий різновид інтернет-журналістики. Вже дослідники навіть його вирізняють як окремий такий тренд журналістики. І дійсно, такі кадри, вони можуть впливати на свідомість людини. Ну, якщо, пам'ятаєте, був такий і є блок, верніше не блок, а політична така сила, удар Віталія Кличка, Український демократичний альянс за реформи, то в останні тижні перед датою голосування досить багато в інтернеті з'являлося таких демотиваторів, які прагнули підкреслити таку неполітичність цього політичного утворення. Тобто, що Кличко, він не є політиком, він швидше є спортсменом. Ви пам'ятаєте, був такий демотиватор, що там партія «Удар Кличка», гол Андрія Шевченка, там партія «Шест» Сергія Бубки, басейн Яни Кличкової. Ну, такі картинки, вони досить комедні були. Але ж ви знаєте, що чорний піар – теж піар. Так, так. Тобто, якщо про вас говорять, то вас знають. Ну, в інтернеті, бути в інтернеті і що про тебе не знали, зараз це практично неможливо. До речі, а політики мають свої сторінки в інтернеті і в соцмережах? Ви гарно сформулювали питання в плані, мені подобається там слово «свої сторінки», тому що у всіх практично без винятку політиків та установ є сторінки, але питання в тому, чи є це дійсно їх сторінки, чи ведуть вони їх самостійно, чи просто за них це роблять прес-служби, там ті чи інші. Так ведуть? Ведуть. Є такі приклади у нас. Наприклад? Ну, зокрема, ми можемо сказати, що є сторінка особиста Сергія Одарича, мера міста Черкаси. Відомо, що також багато політиків, депутатів різного рівня ведуть свої сторінки, намагаються там, і бачимо, вести свою сторінку Анатолій Гриценко, наш земляк. А скажіть, наскільки він може якісно вести свою сторінку, якщо в нього, наприклад, там 7 тисяч друзів? Знаєте, якісно в наш сучасний такий інформаційний вік це означає оперативно, більшою мірою. Тобто тут, якщо говорити про сторінку в соціальній мережі того чи іншого політика, вона якісна, якщо він пише, веде її сам, якщо він дійсно пише про те, чим він займається, і якщо ця сторінка є найпершим джерелом новин. Наприклад, раніше, десь років 10-15 тому, яким чином інформація потрапляла вже до людей? Спочатку відбувалася якась подія, журналісти про неї дізнавалися, вони писали це або там в стрічках інформагентства, або повідомляли в телерепортажах, або в газетних статтях тощо. Зараз ця відстань скорочується. І мусимо визнати, що така ланка, як засоби масової інформації, вона вже тут багато в чому стає зайвою. Тобто, якщо політик сам може там написати, що щойно прийняли закон, буде те-то. От, всі відразу підхопили, якщо у цього політика 7 тисяч друзів, то це означає, що 7 тисяч читачів, умовно кажучи, вже дізналися про якусь таку важливу топ-новину. Порівнюючи тиражі газет деяких, які зараз є, то можна сказати, що це дуже добре, якщо газета зараз, регіональна газета, має тираж 7 тисяч примірників. А скажіть, в принципі, такі сторінки – це не діалоги, це монолог, такий лайф-джорнал, так? Ну, є такі сторінки, так. Тобто людина не може спілкуватися, вона просто видає інформацію. А що ж тоді ви кажете, телебачення, в принципі, вже втрачає свою актуальність? Так що ж його очікує? Ну, стосовно телебачення, я б не сказала, що воно так чи інакше втратило свою актуальність. Воно швидше видозмінюється. Ну, якщо перефразувати фразу такого героя з фільму «Москва слезам не вірит», який казав, що там не буде ні театру, ні кіно, ні книг, одно сплошне. Телевидение. Ну, він насправді не помилився, але він мав на увазі не телебачення, а інтернет. Тому що зараз телебачення значною мірою вже інтегрується в інтернет-платформи. Зокрема, і обласна державна телерадіокомпанія має свій дуже хороший сайт і веде вже онлайн-трансляцію своїх програм. Тобто
людина, яка цікавиться новинами ОДТРК, вона може просто, якщо немає телеприймача, зайти на сторінку та побачити, що там зараз показують. Тобто це вже відбувається синергія двох ресурсів, взаємний обмін. І таким чином вони не знищують одне одного, а навпаки підсилюються. І я вважаю, що це добре. Але ж це має і зворотній бік. Тобто люди вже не вміють так спілкуватися, як вони спілкувалися раніше. Вони не вміють проводити разом цікавий час, грати в ігри, які були раніше, чи спілкуватися так, як ми з вами зараз спілкуємося. Так. Все в мережі. Так, уже ми не втрачаємо можливість спілкуватися, звичайно, людську. Певною мірою так. Це вже просто жартують, що вже люди настільки звикли там до штучних цих смайликів в інтернеті, там тортів у скайпі, там які віртуальні там відправляють, що розучилися посміхатися та дарувати одному приємні несподіванки. Ну, безумовно, це кожне явище, воно має і позитивну дію, і негативну дію. От тут важливо розуміти, що з одного боку дуже добре, що ти там маєш, наприклад, на однокласниках 300 френдів, тобто ті люди, з якими ти протягом життя так чи інакше перетинався, і ти можеш там кожної миті там або написати коротке повідомлення, там запитати, як справи, тощо. От. Але безумовно, кількість впливає на якість. І ти зрозуміла, якщо ти маєш або 360 френдів, або 7 тисяч френдів, ця кількість позначається на тому, що ти кожному учаснику не можеш приділити такої уваги і такого спілкування, яке відбувається при нормальному міжособистісному діалозі. От скажіть, якщо ми вже говоримо про соцмережі, скажіть, от існує думка, що в принципі вони були створені спеціальними управліннями розвідки для того, щоб люди добровільно давали всю інформацію про себе, про своїх друзів, де вони проводять відпочинок. Тобто, тому що люди зараз тільки десь були, вони тут же викладають всі фотографії в інтернеті. І, в принципі, це є, ну, всі можуть брати і користуватися цією інформацією. Чи це так, чи ні? Можна сказати, що створення таких соцмереж, воно значною мірою полегшило роботу тим структурам, про які ви зараз говорите. Навіть такий віршик є там в мережі, що про однокласники, що база даних ФСБ. От наша робота. От. Ну, це, звісно, жарти. Ви пам'ятаєте, що історія створення Facebook, такої дуже серйозної соціальної мережі з найбільшою кількістю користувачів, вона досить банальна, що кілька хлопців в університеті в Америці вирішили створити таку можливість, щоб знайомитися з дівчатами. Там, і викладати свої фотографії, щоб ті свої фотографії викладали. Але ж це історія. Історія. Історію можна вигадати. Ну, як би вам сказати, вигадати можна багато чого, але історія створення, яку ми знаємо, вона підтверджується численними прикладами того, як люди самі привчаються до соціальних мереж. Тому що зазвичай сторінку заводять для того, щоб або спілкуватися, або там зі старими друзями спілкуватися, або зустрічати нових друзів. Тобто природне прагнення людини до того, щоб спілкуватися та ділитися своїми враженнями, воно просто знайшло своє відображення в цій цифровій епосі у вигляді соціального профілю. А скажіть, а наскільки можливо шахрайство в інтернеті і взагалі наскільки захищена людина в цій мережі? Ну, зараз, звичайно, більш конкретно про те, яким чином людина захищена, нам задоволенням можуть розповісти фахівці цієї ж Служби безпеки України та інших установ, які про це пильнують. Але, звісно, що людина в інтернеті, вона не є захищеною. Тобто, треба, зрозуміло, випрацьовувати свої критерії поведінки і в тих же соціальних мережах, і в інтернеті. Наприклад, один відомий політик, він такі критерії додавання друзів для себе виробив, що, по-перше, людина, яка стукається до нього в друзі, в неї має бути її фотографія, тобто не там тваринка там чи якась жартівлива картинка, а фотографія, і нормально написані ім'я та прізвище, тобто не прізвисько там якесь вигадане, а конкретна людина. І має бути така більш-менш нормальна, доступна, коротка біографія. Тоді стає зрозумілим, що це справжня людина, що це не якийсь там фейковий аккаунт, яких може бути 20, а насправді їх веде одна людина.
А навіщо він потрібен взагалі, цей фейковий аккаунт? О, це взагалі цілий різновид інформаційних технологій. От, до речі, ми з вами згадували про вибори 2012, і великою мірою, якщо подивитися ті ж форуми, Черкаський форум, дуже активно використовувалися ці аккаунти для того, щоб створювати той чи інший інформаційний фон. Ну, для прикладу поясню. Якщо от зараз ми бачимо, що сніжна зима, дуже багато таких проблем, люди одні звертають на це уваги, інші не звертають уваги. Але якщо, наприклад, 20 оцих фіктивних персон почне бомбити форум повідомленнями про те, що там все Черкащина завалила снігом, все погано і так далі, то будь-яка пересічна людина, яка відкриє цю сторінку, але не знатиме передісторії, в неї виникне таке відчуття, що дійсно в місті серйозні проблеми. А натискаючи на такі емоційні важелі в період виборчої кампанії, досить легко змінювати громадську думку, впливати на неї. Тому, безумовно, в інтернеті дуже багато ще є таких резервів для маніпуляцій. І вже аналітики прогнозують, що на виборах наступних, які відбудуться 2015 року, вони будуть задіяні набагато більшою мірою, ніж зараз. Угу. А скажіть, будь ласка, от що ми про такі фейкові говорили, шахрайство. Так. А скажіть, з приводу шахрайства, саме купівлі-продажу в інтернеті, наскільки, як люди себе можуть убезпечити від цього, щоб не потрапити в пастку? Ну, насамперед, якщо говорити про онлайн-торгівлю, от дійсно цей сегмент ринку зараз активно зростає. Практично зараз 50% українців вже знають про те, що можна таким чином купувати товари, і третина вже користувалася так чи інакше послугами онлайн-магазинів. Безумовно, велике значення має і спосіб передачі грошей за той чи інший товар, ім'я, тобто контори, яка забезпечує ті чи інші послуги. Тобто, чи це є інтернет-магазин уже з відомою репутацією, чи це просто сайт, який виник 2 дні тому, і зараз вони вам пропонують той товар там тричі дешевше. Велике значення для того, щоб здійснити покупку для українського споживача, є ціна. І, на жаль, шахраї цим активно користуються. Є багато таких прикладів, коли, наприклад, в інтернеті людина бачить, що вона може там купити пральну машинку втричі дешевше, ніж у звичайному магазині. Вона на це ведеться, вона клікає, перераховує гроші, а потім виявляється, що або це взагалі не пральна машинка, а казна що, або просто це були шахраї. Тобто звертати увагу на репутацію цього ресурсу, на те, яке взагалі походження цього товару і наскільки це може бути зрозуміло описано на сайті. І, звичайно, можна себе убезпечити таким чином. Є різні просто види отримання цього товару та перерахування грошей. Можна таким чином, що отримуєш товар, вірніше, сплачуєш гроші за товар тільки тоді, коли отримуєш його на складі та переконуєшся в його якості. Це, звичайно, коштує дорожче, ніж оплата за рахунок онлайн грошей. От, але це теж певна страховка. Але це безпечніше. Так. Скажіть, будь ласка, от за останні 10 років, які зміни відбулися у технології створення медіаінформації і взагалі медіапродукту? Дійсно, зміни відбулися дуже великі. Я просто можу так згадати ще часи, скажімо, 80-ті роки минулого століття, коли там газета створювалася таким чином, що от у підвалі працювала така величезна та страшна машина, от, яка називалася «Лінотип», і там просто от ці такі залізні літерки складалися в рядочки, і з цього формувався текст, фотографії робили кліше, потім ця форма, воно переносилося на папір. Тобто цей процес, звичайно, був такий досить трудомісткий і потребував значної кількості людей. Зараз, якщо подивитися і на прикладі українських медіа, російських і зарубіжних, то дійсно тенденція вимальовується одна – тенденція до скорочення кількості персоналу. І, звичайно, що кожна людина, яка працює в медіа, вона вже стає мультифункціональною. Говорячи простою мовою, вона повинна робити декілька справ одночасно. Зараз, наприклад, якщо раніше, щоб створити медіапродукт, потрібні були дуже значні вкладення. От, треба було там і зареєструвати, там і мати статутний фонд, і мати друкарське обладнання, от, щоб випустити інформаційний продукт. Зараз для того, щоб випустити інформаційний продукт, достатньо, це можна навіть на безкоштовному двигуні, інтернет-сайт. Є багато платформ, які це пропонують. Створюєш сайт і виходиш зі своїм продуктом.
Але, звичайно, є певні особливості. Зараз більше вкладення, безумовно, потребує вже маркетинг цього продукту, тобто social-media-маркетинг. От, розкрутка сайту в інтернет-мережі, щоб на нього звертали увагу. От, знаємо, є такі приклади, коли штат такого досить потужного видання, він не перевищує 10 осіб. От, тобто, дійсно, штати значною мірою скоротилися, процес пришвидшився. І це вже така потреба часу, що треба якомога швидше випускати свій продукт. Інакше ти просто ризикуєш залишитись непоміченим. У нас залишилось менше хвилини часу. Скажіть, а що очікує Україна і взагалі людей от відносно медіапростору, відносно інтернет-комунікації? Що буде далі? Буде далі дуже багато цікавого. Урізноманітнюються форми подачі інформації. Ми можемо це спостерігати на прикладах західних медіа. Наприклад, агентство Associated Press вже свої повідомлення на ресторанних чеках друкує. Тобто, щоб людина відразу була в курсі тих чи інших подій, які відбулися, не переглядаючи телевізора і не заглядаючи в ноутбук під час їжі. Тобто, а якість? А якість – це вже залежить від того, яку має репутацію це агентство і яким чином, в принципі, воно добуває цю інформацію, інформаційну продукцію. Можна просто говорити про те, що дедалі багато нових та цікавих форм доставки змісту інформаційних повідомлень ми будемо бачити в своєму житті. Тому якщо ми там будемо зустрічати інформаційні повідомлення скрізь і де завгодно, не треба цьому дивуватися, це просто особливості інформаційного століття. Саме про особливості інформаційного століття ми сьогодні розмовляли з експертом медіа комунікації Тетяною Єщенко. Це була програма «Відверта розмова». Зустрінемось наступного тижня. До побачення. До побачення.